спорт. Це твій особистий батл. Тоді порви усіх. Знову парі матч. Заряджений перемагати. Час спорту на ICTV. Я В'ячеслав Цимбалюк. Доброго ранку. Німецький Лейпциг зробив те, що не вдалося днем раніше Аталанті – вибити одного з фаворитів Ліги чемпіонів і вийти у півфінал. А мадридському Атлетико залишається хіба пишатися перемогою на попередньому раунді над Ліверпулем. Після нульового першого тайму в дебюті другої половини німцям вдалося відкрити рахунок, відзначився Ольмо. Симеоне кинув у бій свого найдорожчого футболіста Жоао Феліша, і той заробив пенальті, який сам і реалізував. 1-1. Атлетико вирішив не тягти до екстратаймів і всіма силами пішов у наступ, однак на 88-й хвилині натрапив на контратаку, і Адамс приніс Лейпцигу перемогу та місце у півфіналі 2-1. Там у вівторок за путівку у фінал бики зійдуться з ПСЖ. А донецький «Шахтар» розпочав останню фазу підготовки до півфіналу Ліги Європи. УЄФА гірники уже прибули до Дюссельдорфа, де в поєдинок зіграють з «Інтером». Після переможного чвертьфіналу з «Базелем» гравці отримали один вихідний, а напередодні українці вийшли на перше тренування в Дюссельдорфі. Луїш Каштру лише на 45 хвилин задіяв футболістів, які грали з швейцарцями. Після нетривалої сесії вони пішли відновлюватися, а решта ще півгодини відпрацьовувала ігрові комбінації. На щастя, в команді немає травм. Мованих до «Інтера» гірники готуються в оптимальному складі. А в українській першій лізі напередодні завершився чемпіонат. Боротьба за три місця, які виводять в елітний дивізіон, тривала до останнього туру, хоча в підсумку обійшлося без несподіванок. Золото першої ліги виграв «Минай», який, здолавши Волинь, залишив їх без місця в трійці. Нічия «Інгульця» гарантувала клубу з Кіровоградщини другу позицію. Перемоги здобули «Агробізнес» та «Рух». Львів'яни поки поза прохідною трійкою, але у «Руха» ще один незіграний матч. «Металург» не приїхав на гру з львів'янами. Офіційне рішення щодо цього ще не ухвалено, але якщо «Руху» присудять технічну перемогу, він в турнірці посуне «Агробізнес» та «Минай» і вийде на друге місце. Тоді клуб з Волочиська виявиться четвертим зайвим. А в UFC цього вікенду, окрім головного бою, вечора Міочич-Кормьє, відбудеться ще кілька поєдинків. У жіночій на легшій вазі зійдуться американка Ешлі Йодер та Лівія Рената Соуза. Шанси бразильянки трохи вищі – 59% проти 41% в Йодер. Соуза провела лише три поєдинки в UFC, здобувши дві перемоги, тоді як у Йодер – чотири поразки в шести боях. Спонсор показу «Парі матч UA» – «Рать вони, перемагаєш ти».